Доброго дня, шановні дочі каналу, підписчики, радий вітати вас. Даному відео я хотів би вам показати, як правильно формувати ще молодий саджанець, особливо, скажімо так, в цей період, кінець травня, початок червня. Є такі невеличкі операції, які, можливо, вам допоможуть, скажімо так, виростити більш швидше ваш садок і більш компактніший. Ну, по обрізці я не буду вникати, скажімо так, в повністю всі зелені операції, які можна на даний етап виконати. Але по ряду сортів, такі якось, як зараз, от, ви бачите, це є сорт Пінова, Чемпіон, також ряд інших сортів мають таку особливість після, скажімо так, зимової обрізки, особливо у вершковій частині, ось формують ось такий, скажімо так, кілька провідників центральних. Що це призводить? Призводить то, що саджанець практично у висоту росте, скажімо так, неправильно, замідляється ріст його. Тому нам необхідно в такому випадку, так як ось тут, ви бачите, два центральних в даний період на початку червня його видалити. Що це нам дасть? Нам дасть даному ось черенку, ну, даному гілочці вершковій отримати більше поживних речовин і відповідно силу росту даний деревце получить більше. І до, скажімо так, до кінця року, до кінця там серпня місяця, ви отримаєте приріст хоча б 0,5 метра на молодому саджанцю. Це є доволі, скажімо так, високий показник зараз, тому що ви бачите, яблуня Пінове в принципі загружена. Є ось ще, що в таких верхівках необхідно, ви бачите, зав'язка урожаю тут відбулася. Необхідно прорядити її, тому що тут близько 6 яблунь, плодів. Якщо ці 6 плодів, скажімо так, будуть рости, то відповідно ми отримаємо похилу верхушку. Щоб цього не було, нам необхідно хоча б залишити, можливо, 2-3 плода. І, в принципі, буде більш гарний центральний провідник з гарною силою росту і також гарними плодами. Ось, дивіться, маємо практично кожне дерево. Це така особливість Пінове. Ось, бачите, три центральних провідника. І жоден не має, скажімо так, нормальної сили росту. Відповідно, ми їх виламуємо. Це можна робити як і способом виламування, але краще було би секатором. Я не маю зараз секатора, просто тому що я приїхав в сад здійснювати захисну обробку, але відповідно вирішив зняти таке маленьке відео про те, що необхідно виконати в молодому саду. От бачите, ще одне дерево немає центрального вираженого. Ось тут немає аж 4. Це і відповідно необхідно пройтися по всім деревам і виконати ось таку невеличку хитру операцію. В принципі, у мене по відео все. Якщо є у вас запитання, задавайте. Всім успіхів, гарних урожаїв, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.